До вашої уваги годинник з найвідомішої торгової марки італійського походження «Дізель». Заснований на кварцовому японському механізмі. Корпус розміру 48 мм, виготовлений з нержавіючої сталі з чорним IP-покриттям, який доповнений силіконовим чорним ремінцем з застібкою-пряжкою. На темному циферблаті розташовані індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. З функцією індикація дати, хронограф та формат часу. Скло мінеральне, водозахист 50 метрів. Комплектацію до годинника входить браслет та міжнародна гарантія на 2 роки.